коли ми з міським головою, з депутатами міської ради обирали почесного громадянина, тому що було нелегко зробити цей вибір, тому що всі ті загиблі герої, яких сьогодні перелічували, кожен з них гідний бути в Луцьку почесним громадянином. Фактично, за фактом свого життя, свого подвигу, вони вже є почесними громадянами. Але положення таке, що має бути одна людина. Олександр Фацевич, чому саме він? Він є символом епохи, він етнічний росіянин, і навіть говорить переважно російською, але він любить Україну всім серцем, не на словах, а на ділі, пішовши захищати її. Він, будучи 28-річним капітаном, молодою людиною, командував підрозділом, де переважно люди були старші за нього і за віком, і за званнями. Командував і майорами, і підполковниками. Він, практично не служивши в міліції, тільки деякий час, бо він бойовий офіцер, сьогодні очолює нову поліцію в місті Києві і взагалі курує цей проект нової поліції. А саме з новою поліцією українці пов'язують надії на краще майбутнє, на те, що закон один для всіх. І в нього нема, можливо, багато знань, але є головне, є щира душа, є любов до України, є велике серце. Досвід і знання прийдуть, головне бажання. Для мене дуже несподівано і дуже приємно отримати таке звання почесного громадянина. Зі свого боку, найближчим часом буде працювати в місті Луцьку нова поліція, десь з листопада місяця. Я вам гарантую, я вам кажу, як начальник департаменту патрульної поліції України, що максимально зосереджу зусиль для того, щоб нові поліцейські допомогли гражданам міста, гостям. Я вас не подведу. Вот. Поэтому ждите новую полицию. Буду приезжать, буду помогать.